Оксана Білогурова – мама двох дітей, старшій доньці 11 років, молодшій – 3 місяці. Сьогодні на прийом до педіатра прийшла з меншою донькою. Каже, старшу вакцинувати не буде. У моєї дитини є проблеми з печінкою, а коли є проблеми з печінкою, так як я знаю, що вакцини не можна робити, то я проти вакцин. Сьогодні молодець, візьміть собі на плечко. Лікарка-педіатриня Світлана Клопотовська каже, раніше дітей від ковіду вакцинували тільки за потреби. У нас були випадки, які робили до 12, бо не могли виїхати за кордон. Робили Pfizer, звичайно. 11-річна в мене була така дівчинка. А до 12, а після 12 років, це що в нас дозволено, Pfizer, звичайна, то дуже мало дітей зробили. І це не є ж наказово, я маю на увазі, що обов'язково, це тільки по необхідності, по бажанню батьків. Зараз дітей вакцинуватимуть за згодою батьків або опікунів. Вакцинація буде проводитися з 5-річного віку діткам. Вакцини поки що ще немає. От, це буде дитяча вакцина і доза там... вакцини буде в кілька разів менша, як у доросла. Ось, а ну, наскільки батьки готові на вакцинацію, сказати важко. У пункті щеплень від ковіду хмельничанка Валентина Комарницька каже, зробила третє бустерне щеплення вакциною CoronaVac. Перші дві я колола Файзера в Києві, бо в мене там дочка, я там в няньках була. А це зараз от немає Файзера, то я вколола, щоб вже не ходити сюди. Наразі, каже медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Світлана Оленкевич, виділені дози вакцин використовують швидше. Якщо ми обслуговуємо більше 150 тисяч населення, плюс ще внутрішньопереміщені особи, нам дали 600 доз вакцини. І, на жаль, ми вже всю використали за 3 дні. І на даний час у нас вакцини Pfizer немає, є тільки вакцина CoronaVac. Звернення батьків з 5-річного віку є, але вони поодинокі, але ми також очікуємо вакцину спеціально для дітей, тому що там дозування буде трошки інше, ніж дорослих. За даними штабу з ліквідації надзвичайних ситуацій при Хмельницькій облдержадміністрації, в області щеплено від COVID-19 двома дозами 644 дитини віком від 12 до 15 років. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.